Ми як обично йдемо з Дімою в магазин. Шашлики в нас сьогодні відмінились, але зараз десь прийде до мене в гості дівчинка Настя з дочкою. І ми або підемо гуляти на озеро з нею вино пити, або будемо вдома, бо на дворі холодрига. Як я вже казала, не люблю погоду в Данії. Ну да. А поки йдемо в магазин, купимо щось до вина, бо Настя вона взяла. Такий якийсь сир, шоколад. І десь вона вже якраз виїжджає. Так прикольно вони підійшли, блазенько. Красиве? Тебе який більше подобається? Темненький, да? Не тоже. Уля, как дела? Ти таки довольні? Давай поговорим. Какого? Что с тобой? Я уронила. Все. Наши посиделки. Угу. И все грустные. Что, я усала? Да, не видно. Сир, скажи, невкусний. Розкажеш, куди ми йдемо? Уток кормити? Йдемо уток кормити? Да? Ми вже обрали су стола, посиділи хорошо. І йдемо кормити уточку. Що? Хліб, да. Візьмемо хліб і будемо кормити. Да? Ми прийшли кормити уток. Красота! Тільки не так, як я пообіцяла 10 минут. Красиво, Уль? Будем кормить? I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. Ми вже провели Настю. Вони поїхали додому. Йдемо теж додому. У нас вже темно вечір. Там красивий захід такий. І чесно, щось я така ж трохи нагружена, бо мені вже в 3 часа ночі вставати, виїжджати. У мене ще ні сумки не собрані, ні білет не куплений, нічого. Один білет куплений, другий не куплений. Я завтра вже розкажу, куди я їду і що за білет. Але так, да, йдемо, коротше, додому. Покупатися, собирати сумки. І в 2 часа ночі вже вставати, капець. Я вже вдома, мала собрати сумку, але вирішила збирати її завтра рано. Покупалась і буду, мабуть, лягати спати, чи може зразу подивимось. Бо завтра вставати десь в 2 часа ночі, ну, точніше вже сьогодні, ну, ні, ну ще завтра. І да, я не представляю, як це зробити. І ще віші зібрати. Коротше, таке. Сьогодні, мабуть, цілий день такої розмовної голови. Але, да. Коротше, вже цікаво з вами поділитись, куди я їду. Я до цієї поїздки так, ну, не готувалася, її чекала, точніше, місяць. Тому я така довольна. Завтра вже розкажу вам. Тому не перемикайтесь. А поки дякую вам за перегляд. Всім гарного дня. Всім привіт! На часові 2:36 ночі. Я вже зібралась, зібрала сумку. Була така маленька сумка, але він така важка чусь. І зараз вже будемо виходити. На дворі холодно, зараз напевно себе все, що є. І буду вирушати. Довольні лиці. Через минуту вже буде поїзд. На дворі просто темінь. Кстати, на відео кажеться світліше, але на дворі глибока ніч. І їду. Буде скучати за мною? Да. Серйозно? Да, поїду. Та будем скучати? Я 7 днів. Я живу без тебе. Не 7, а 10. Та нам би їсти готувати, в квартирі убирати, їх стирати. Все, одійди оттуда, що? Я вже на вокзалі. Мій поїзд 5:03 в аеропорт. Взяла хот-дог, щоб не заснути, хоч щось перекусити, бо до поїзда було 30 минут. Блін, які тут ужасні сосиски, вона якась прям кисла. Реально ужасні тут сосиски в Україні. The best. І вокзал 5 ранку.